Вітаю. Час новин на відкритому у студії Руслана Козиряцька. У Дніпрі триває другий тур виборів міського голови. Наші журналісти з самого ранку слідкують за перебігом подій і більше подробиць у наступні 10 хвилин. У Дніпрі на виборах змагаються чинний мер Борис Філатов та лідер громадської сили Загід Краснов. Аби перемогти, кандидат має отримати більшість голосів, проте вже не обов'язково, щоб їх було понад 50%, як у першому турі. Цього разу процес голосування простий, виборець отримає лише один бюлетень із прізвищами двох кандидатів. Потрібно поставити галочку або плюс у порожньому квадратику напроти кандидата, якого підтримуєте. Вчасно, без черг та з дотриманням карантинних норм, так у Дніпрі розпочалося голосування. Хто прийшов на дільниці першим, аби віддати свій голос далі в сюжеті Інни Таранець. О 8 ранку у школі номер 148 по вулиці Володимира Антоновича відкрилися двері двох виборчих дільниць. Загалом тут голосуватиме майже 2700 виборців. Однак зранку бажаючих віддати свій голос малувато. Здебільшого приходять літні люди. І в черзі немає, і діла ще є. Так що такі. А проголосувати треба обов'язково. Хочу з утра вирішити всі ці проблеми. Після трьох уже темно, ходити зараз скользко і опасно. Аби убезпечити виборців, члени комісії облаштували тут все за санітарними нормами. Є антисептики, кабінки для тих, хто має ознаки респіраторного захворювання. Усім проводять температурний скринінг. Медичний працівник міряє температуру, проходить людина, наголошуємо, щоб масочка була одягнена правильно. Якщо немає, то можемо дати. Людина проходить до залу, дотримує дистанції. У кожного є антисептик, мають право своєю ручкою, паспорт відкривають власноруч. Голова ДВК 12301 каже, на підготовку до виборів мали лише один день, бо у школі тривало навчання. У поспіху не обійшлось без невеличких проблем, але комісія виправила їх самотужки. Нам не видали пломби на цей раз. І в нас ми за всю повністю комісію підписали і запломбували спеціально. Вранці на дільниці, що у 12-й гімназії на проспекті Пушкіна, теж спокійно. У комісії кажуть, черг сьогодні не очікують. Так, видите, бюлетень один, люди не так стоять, довго ждуть, і все проходить намного швидше. Все нормально, на вході поміряли температуру, очереди ніякої. Взяв, проголосував. І ушов. Должно бути від чоловіка залежить, хто стане мером, а не від підтасовок всяких і так далі. Виборчі дільниці працюватимуть до 20-ї. До цього часу кожен має можливість проголосувати за майбутнє Дніпра. Інна Таранець, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цю годину у Дніпрі вже проголосували 17% виборців. Про це повідомили у Комітеті виборців України. Зазначають, голосування проходить без серйозних порушень, хоча є й поодинокі інциденти. Зокрема, їхні спостерігачі кажуть, у Комітеті виборців зафіксували щонайменше 6 випадків фотографування виборцями бюлетенів. А на одній з дільниць зафіксували, як виборець вимагав гроші за голосування за певного кандидата, бо йому так пообіцяли. Занепокоєння експертів викликають телеграм-канали та вайбер-групи, де дніпрянам пропонують продати свій голос. Зараз у тих групах налічується понад 25 тисяч учасників. То у нас вибори з одного боку проходять, день голосування, я маю на увазі, проходить начебто спокійно, без таких ексцесів, як ми спостерігали в першому турі, але враховуючи те, що у нас принаймні 8 дільничих виборчих комісій в першому турі були, продемонстрували результати аномальні у порівнянні з усіма іншими виборчими комісіями, ми можемо говорити, що тоді була запущена якась сітка, якась махінаційна схема, але зараз вона може спрацювати вже в більш великих обсягах. Подивимось. Дніпряни голосують за потрібного кандидата заради обіцяних 1500 гривень. Напередодні другого туру містян масово додавали в пабліки під заробіток на виборах у Дніпрі. У них пропонували продати свій голос за одного з кандидатів на посаду мера. Для цього треба було поставити хрестик напроти прізвища певного кандидата у бюлетені, сфотографувати його і надіслати в чат. Журналісти відкритого провели розслідування і на власні очі побачили, як це відбувається.
Ольгу запросили приєднатися до чату у месенджері, де пропонували підзаробити на виборах. Просили продати свій голос за одного із претендентів на посаду очільника Дніпра. Дівчина надіслала свої особисті дані та номер банківської картки. У день виборів їй повідомили, за кого саме слід голосувати. На виборчих дільницях про таке чули. Кажуть, підготувалися. У нас люди стоять двоє біля урн, двоє біля кабінок. Члени комісії всі дивляться, щоб не було порушень. Та попри посилене пильнування, Ользі таки вдалося зробити свою справу. Фотографировать бюллетени столько сложно, сколько страшно, потому что со всех сторон кабинок сидят наблюдатели, сидит полиция, кабинки очень сильно просвечиваются, и все как коршуны над тобой стоят и смотрят, чтобы ты ничего лишнего не сделал, поэтому я очень сильно боялась, но у меня получилось фотографировать. Сьогодні кілька десятків порушників уже затримали, коли ті намагалися сфотографувати бюллетень. Председатель, що ми чим займаємо? Да, пишем. Представники громадської мережі «Опора», яка слідкує, аби на виборах не було правопорушень, ще напередодні виборів били на сполох. Її координатора Вадима Головченка також випадково додали до чату, де пропонували продати свій голос. Чоловік каже, у пабліку було понад 17 тисяч дніпрян. Відтак звернувся до поліції. Заяви були, ми звернулися додатково, надали скріни ті, що ми бачили в наших знайомих або в нас. І ми все-таки сподіваємося, що поліція належно відреагує відповідно на даний факт, бо це є кричущим і він є масовим в місті Дніпро. Зафіксовано 50 звернень громадян про порушення виборчого законодавства. Основна кількість тих звернень стосується фотографування бюлетенів. Тому я звертаюся до громадян, ви маєте знати, що стаття 159 Кримінального кодексу передбачає відповідальність до 2 років позбавлення волі саме за умисне розголошення таємниці голосування. Ольга надіслала фото бюлетеня. Дівчині відповіли, обіцяні 1500 гривень їй перерахують на картку до закриття виборчих дільниць. Однак у поліції переконують, це фейк. І навряд чи хто із фотографів бюлетенів отримає обіцяну винагороду. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Сергій Язовський, Хопен'юз, телеканал «Відкритий». У Дніпрі адміністратор групи, яка організовувала скупку голосів виборців, здався поліції. За його словами, він керував так званим кол-центром, співробітники якого здійснювали обдзвон дніпрян і пропонували їм гроші за конкретний вибір. Відомо, що він також повідомив прізвище кандидата, на користь якого здійснювалися протиправні дії. Тепер з даними порушеннями будуть розбиратися правоохоронці. Зранку в аграрному університеті проголосував очільник Дніпра Борис Філатов. Зазначив, усі виборчі дільниці в місті відкрилися вчасно. Карантинних правил дотримуються і члени комісії виборці. На роботу комісії нарікань немає. Дрібні недоліки швидко усувають, а тротуари та дороги до дільниць розчищені від снігу. Тож проблеми прийти на дільниці мер не бачить. Якщо говорити, как голосовал я, вы прекрасно понимаете, я голосовал за будущее нашего города, а не за прошлое. За любовь, за мечту, за родной Дніпро. Дотримання карантинних правил у першу чергу. Тож, за своє здоров'я виборці під час голосування можуть не хвилюватися. Про це заявляють у міському управлінні освіти. Насамперед, це стосується освітніх закладів, де розташована більшість дільниць. Чиновники стверджують, голосування проходить спокійно. На вході до дільниць виборці розділені на різні потоки. На самій дільниці одночасно перебувають не більше 3 виборців. Загалом можна цей процес охарактеризувати, як вибори проходять швидко і безпечно. Швидко, тому що черг немає наразі, голосування проходить дуже швидко, буквально 3 хвилини на отримання бюлетеня. Бюлетень один розміром з долоню, тому абсолютно швидко воно відбувається, тому запрошуємо всіх і проголосувати. Кожні 2 години проводиться дезінфекція поверхонь відповідно до затверджених норм. Кожні 4 години проводиться вологе прибирання і провітрювання приміщень. Виборці свідомі, багато хто приходить зі своїми ручками. Проголосував їй чи транспорті задарма. Сьогодні автобуси Дніпра безкоштовно возитимуть пасажирів, які взяли участь у 2-му турі виборів міського голови. Проїхати безплатно може кожен пасажир, який пред'явить водію фото на фоні виборчої дільниці. До ініціативи долучилися майже всі автоперевізники міста. Представники підприємств кажуть, таким чином хочуть мотивувати людей виконати свій конституційний обов'язок. Кількість безкоштовних поїздок не обмежена, але діє до 20:30.
На дільницю за 8 гривень додому безплатно. Так сьогодні зможуть їздити дніпряни, які прийдуть на виборчі дільниці. Серед голосуючих і пані Галина. Розповідає, це не перші вибори в її житті. Була на усіх. Прийшла проголосувати і на другий тур виборів міського голови Дніпра. Переконана, важливий кожен голос. Про ініціативу автоперевізників «Проголосуй, їдь в транспорті задарма» дізналася випадково. На вибори я хожу завжди. Потому что это моя гражданская позиция. Сегодня я пришла на второй тур выборов. Как нам рассказали, можно сделать селфи и воспользоваться бесплатным проездом. Вот что я и сделала. Сейчас поеду, посмотрю, как работает эта инициатива. Йдемо з пані Галиною з дільниці до кінцевої зупинки на Тополі. Жінка каже, зараз їй потрібно у справах до залізничного вокзалу. Тож чи діє ініціатива автопідприємств, дізнається вже за кілька хвилин. Я иду с выборов. Слышала, что по селфи можно проехать бесплатно в маршрутке? Да, это правда. Ну, хорошо, спасибо. Світлана – диспетчерка автопідприємства, що обслуговує 101 та ще 10 маршрутів у Дніпрі. Каже, вони також приєдналися до ініціативи «Проголосуй, їдь в транспорті задарма». Жінка розповідає, сьогодні на лінії десь зо 200 бусів. Всі пасажири, які матимуть світлини на фоні виборчої дільниці, їздитимуть безплатно. Всі водителі, які вийшли на лінію, предупреждені о том, що сьогодні працюємо з фото з відбирального участка. Все, кто предъявляет фото, едет бесплатно на наших маршрутах. И на 12-й квартал, и на Тополь, и в центр. До ініціативи «Безплатний проїзд для свідомих містян» долучилися майже всі автоперевізники міста. Кажуть, таким чином хочуть активізувати людей і спонукати їх виконати свій конституційний обов'язок. Водителю показати селфі. На будь-якій остановці, це не обов'язково конечно, на будь-якій остановці він показує селфі, його лицо і видно избирательный участок. І вони їдуть абсолютно безплатно. Альона Вітрова, Василь Самовар, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». І до інших новин. Ярмарок вихідного дня. Сьогодні підприємці Дніпра ярмаркують на 30 локаціях у різних куточках міста. Продають харчі та традиційний зимовий напій «Глінтвейн». Тих, хто проголосував на виборах та зробив селфі на фоні дільниці, безкоштовно пригощають кавою та чаєм. Акція за ініціативи місцевих підприємців та Асоціації рестораторів Дніпра. Там кажуть, у такий спосіб привертають увагу до проблем малого бізнесу, які виникли через карантин вихідного дня. Ми проголосували, сфотографувалися і отримали свій чай. Я сфотографувався. И получил глинтвейн, чай получил. Мы уже проголосовали, мы свой гражданский долг выполнили. Такими були новини на цей час. А більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і до нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе і хай щастить!